Партнери програми – туристична агенція «Мандрівник». Магазин кави та кав'ярня «Скаварітка». Барбершоп «Інспайр». Готельно-розважальний комплекс «Версаль». Мене звати Гудіван, мені 29 років, займаюся бізнесом, улюблена справа – івент-індустрія, тому реалізовую себе як ведучий. Багато чого досягнув. Було злета і падіння. Зараз я відчуваю, що мені бракує чогось найважливішого. Більшого, ніж все, що має для мене значення. Тієї, заради якої я готовий був би на божевільні вщенки. Тієї, яка б окриляла і дарувала своє кохання. Тієї, якій би хотілося говорити приємні речі і закохуватись щодня. Сім'я до певного моменту щось для мене було незрозуміле. Допоки я не відчув, що хочу бути коханим чоловіком та піклуватись про свою майбутню дружину. Моя друга половинка – це емоційна, весела дівчина з життєвою мудрістю, ніжна та жіночна, в якійсь мірі наївна, з віртуозним поглядом в майбутнє. І найголовніше, щоб наші життєві цінності збігалися. Людям дарують надію для того, щоб вони жили. Я хочу отримати цю надію. І щоб ти була нею. Надією на все життя. Я чекаю індивідуального побачення, я не знаю, що там буде, для мене це повна несподіванка, тому я чекаю сюрпризу і гарного проведення часу разом. Привіт! Привіт! Радий таки вже нашому індивідуальному побаченню. Я щаслива, що я була першою, хто пішов на побачення. І взагалі це для мене особливий момент, і він для мене дуже важливий. Ну, мені дуже цікаво, чому я перша, і чому, ну, для мене це було дуже несподівано. При першому знайомстві з Машою вона здалась мені такою легкою, відкритою, жіночною. Цікаво було побільше дізнатись, яка вона насправді. Знаєш, ця легкість, з якою ти зайшла, посмішка і оці слова, я просто сам люблю спонтанні речі і готовий на такі різні несподівані вчинки. Так що те, що ти говорила, я готова з валізою кудись. Та без навіть. Навіть без валізи, на рахунок переїздів. І мене це вразило, чесно. Я зразу в той момент, мені запам'яталися ці слова. І я такий, ну все, я вирішив. Насправді я догадувалася, що буде щось зв'язане з автомобілем. Спочатку я думала, що він вчитиме мене водити авто, бо я напередодні сказала, що я хотіла би навчитися і не вмію цього робити. Ну, для кожного чоловіка машина – це особлива річ. Це от признак його розкоші, це його якби такий великий аксесуар, який він пишається, до якого він там бережно ставиться. Машина – це його як ніби от ще одна така подруга, з якою мені прийдеться його ділити. І він запрошує мене туди. Ну, це дуже інтимно. Один факт мене трішки бентежив – те, що вона актриса. От легкість мене
зацепила, а акторство мене трошки насторожило. Було цікаво дізнатися, чи вона актриса тільки на сцені, чи ще може бути в житті. І зараз це я. Ну, тобто, я тут в житті все набагато складніше, на сцені простіше, в тебе є роль, в тебе є текст, і ти знаєш, що говорити, а в житті воно не так. Надіюсь, ти зараз без ролі і в тому місці, де ти планувала бути, і зараз ти тут, думками десь не є далеко. Ні, думками з тобою. Я відчув і побачив в її очах таку справжність і жіночність, що мені дуже сподобалось. Ми стільки тем підняли, ми про все на світі поговорили. І, здається, і про подорожі, і про мрії, і про дитинство. Я навіть розповіла якусь там історію, взагалі, коли ще була маленькою. Я вкрала у нас вдома гроші і купила всьому двору морозиво. Серйозно? Так, я вкрастила всіх. І про хобі, про сім'ю, про стосунки, ну про все. А в попередніх стосунках як було? Я не хотіла би за минуле, я хочу тільки за те, що відбувається тут і зараз. Ми дві творчі людини, і здавалося, що ми мали би розуміти одне одного і підтримувати, але не склалося, як гадалося. Це в житті є така річ, коли та й готові до чогось. Навіть ви один одному сподобались, просто в житті тої людини не той стан. Не той період. А в мене відчуття, що вона ще щось не відпустила, щось її тримає, незрозумілість в попередніх стосунках, її переїзд. Ну, він поклав мені свою руку на коліно і одною рукою водив автомобіль. Це було так, о Боже. Головне, що ти пам'ятав про мене. Я б хотіла це додати, але думаю, так. Ну, я уважний. До того, що мені цікаво. В момент, коли я сказав, що Маша, зупинимось, я тебе хочу обняти, вона зніяковіла, якось для неї це було незрозуміло, незручно, хоча до того ми гарно спілкувалися. Загалом, коли ми там всі увійшли і всі сіли, і ти познімаєш, то на кого був перший погляд? Ну, я на всіх старався розглянути, це не було. Роздивитись, так що конкретного погляду не було. А потім, коли там всі почали говорити, розказати щось їм про себе? Ну, я кожного уважно слухав. Щоб запам'ятати. Ти ж говориш про те, що я дуже уважний, тому я кожного слухав, щоб дійсно запам'ятати, як кого звати. У нас були перші обійми, от, і це було класно, тобто це було чуттєво, ніжно і, ну, і приємно. Мені хочеться наступного побачення, мені хочеться його відкривати як людину, пізнавати. І, звісно, мені хочеться обійм, підтримки, ласки, поглядів, питань, як ти, ну, тобто якогось тактильного контакту. Хочеться, щоб він горнувся, тулився, обіймав. Це дуже крута атмосфера була, поки ми були в машині, поки ми їхали. Той момент, коли вона була в машині ніжна, від неї відчувалось тепло з її сторони, коли ми вийшли, вона стала іншою. От коли ми вийшли з машини, я не знаю, я просто якби виключилася. Мене налякало те, що я, за що я більше переживав, це те, що вона не актриса. Коли ми були лише вдвох і не було камер, було набагато легше. А коли я вже побачила операторів, режисерів, я відразу змінилася, я не змогла далі відкрито, по-щирому розмовляти з Іваном. І зразу наш настрій впав на ні. Ми не могли знайти той контакт, який був там, коли ми були вдвох. Мені не сподобалось те, що вона була закритою, але я бачу в ній потенціал такої ніжної,
жіночної дівчини, з якою б мені хотілося ще поспілкуватися. Я надію, що він дуже розумний хлопець, і він зрозумів, в чому була причина. Що причина не в ньому, а причина в тому, в тій атмосфері, в якій ми перебували. І ця атмосфера не дозволяє так відкритися, якби нам хотілося. Ми просто якби вийшли з тої зони, де нам було тепло, затишно, а потім якось так хоп, і ми так, і все. І ми всіх на очах, і якось, не знаю, стало якось так трохи не по собі, ніяково, страшно. Захотілося просто сховатися туди само і продовжити там, ніж так. Тобто я не знаю. Але насправді ж пішло не так, я вже не могла зібратися, і ми просто завершили це побачення, і воно у нас якось завершилось. Починало все так класно, а завершилось так все якось недосказано. Тому я надію, що наше буде час, і ми ще все одне одному скажемо. Привіт, дівчата! Вітаю вас на проєкті «Хочу заміж». Сьогодні я коли проснулася, я думала, боже, така ужасна погода. І що то буде? А ми ж і на природі. І, чесно, я нею трошки була розстроєна, і я не знала, до чого себе готувати. Минулого разу ми з вами познайомилися один з одним, наскільки змогли. Цього разу в нас перше загальне побачення. І на ньому ми спробуємо пограти цікаву гру, на якій ми розкриємо ті ваші риси характеру різні. Я вас попрошу одне – бути щирими і відвертими, оскільки саме так ми дізнаємось один про одного найбільше. Цього тижня Іван вперше попрощається з кимось із вас. Тому постарайтеся показати себе з найкращої сторони. Я думаю, що з проєкту буде йти Маша, тому що вона не впевнена і вона взагалі поки що ніяк себе не проявила. Не знаю, навіть не можу сказати. Кожна дівчина варта його уваги. Тому... Переможниця нашого проєкту не тільки отримує справжнє кохання, а зможе разом з Іваном поїхати на відпочинок за кордон. Давайте ми пограємо в гру, яку я обіцяла. І вона буде називатися «Правда або дія». Дуже така гра, яка викликає багато емоцій, і вона дійсно розкриває людину зі всіх сторін. В реальному житті я її часто граю, але особливо, коли ми випиваємо так в великій компанії. Перше питання буде про фінанси. Як ви вважаєте, чи ваш вибранець має вам виділяти якісь фінансові кошти? І скільки би це приблизно мало бути на тиждень? Конкретно, сума. Якщо не готові відповідати, кажете, я не готова, і ми придумуємо дію. Якщо вже буде сім'я, він має забезпечити сім'ю. Там, але... Ну, якщо, от, власне, сім'я, яка сума на тиждень має тобі виділятися? Ну, якщо сім'я. Від нього. Так, конкретно. Це вже залежить, скільки дітей буде. Конкретно. Конкретно. Як на мене, Христя в певній мірі чогось забоялась, оскільки в неї по нашій розмові не було певних тривалих стосунків, щоб вона знала, скільки потрібно в реальному житті коштів на те, щоб прожити разом. Мені важливо, щоб чоловік забезпечував сім'ю, якщо будуть діти. Але суто на свої там якісь послуги краси я собі можу сама заробити. Давайте пофантазуємо, яке би наше задання ми би придумали. А чому я ж говорю? Каверзне. Давай ти підійдеш до того, якою ти вважаєш тут конкуренткою. Ще до початку програми мені Христя казала, типу, що їй там з вигляду найбільше подобається Оля, я, ну і сама Христя собі. То нехай буде Оля тоді. Оля. Я так подумала, ого. Ну, потрібно було когось назвати, я назвала. Ну, Оля дуже симпатична дівчина, тому, мабуть, десь в глибині душі кожна з нас відчуває десь якусь конкуренцію. Ну, якщо чесно, я досі не можу сказати, хто точно моя суперниця. Ну, Оля просто вона красива зовні, а що в неї всередині, я не знаю. Я побачила, хто є хто, так на самом ділі. Якщо Христина вибрала, що Оля – це її суперниця, то може і так? Коли було запитання про кошти, я відповіла, та як є щиро. Хороші продукти якості купляти, тобто їсти з хорошою, відповідно, також посуди потрібно. Я думаю, в тиждень, 5-6 тисяч.
І я озвучила ту суму, яку я вважаю за потрібну. Тому я така натура, що я завжди візьму більше, не означає, що я потрачу, я завжди відкладу. Мені сподобалась відповідь Іри, вона так конкретно, впевнено сказала, що їй потрібно. Мабуть, в неї був хороший досвід в стосунках, і вона знає, що потрібно для того, щоб жити разом. Погодьтеся, ну зараз гроші в житті багато роль грають. Я думаю, що 7 тисяч в тиждень це буде достатньо. Немає грошей, немає нічого. Гаманець повинен бути як не в мене, так і не в нього. Він повинен бути спільним. Так, жінка повинна працювати. Ну, гроші вони в сім'ї, вони звичайно важливі, але це більш чоловіча справа. Він заробляє, а жінка має підтримувати морально, а не в грошовому еквіваленті. Є такі дівчата, що мені здається, що вони Холостяку не подобаються. Одна з них – це Маша. Вона не для нього. Він Холостяк, він видна людина, він ведучий шоу. Для нього, мені здається, треба сильної дівчини, а не дівчини такої, як Маша. В тиждень хотілося б теж так 5-6 тисяч, щоб було. А можна уточнити запитання? Так. На свої особисті потреби чи на сім'ю в загальну? Загальна сім'я. Якщо в загальну сім'я, ну хай буде від 10 тисяч гривень в тиждень. Від 10? Так, 10 тисяч? Окей. Іван, ти чуєш? Це нормально? 10 тисяч гривень в тиждень? Це коли ми тільки вдвох. Так. В місяць виходить від 40. Ця реакція була всіх. І в Холостяка я замітила так само. Досить цікава була реакція на те, що висока планка. Я подумав, в певних попередніх стосунках їй чогось не вистачало, тому вона вирішила сказати, можливо, більше, ніж дійсно їй потрібно. То, що Віліля сказала, що їй треба 10 тисяч, це бред. Ну, це реально бред. Де в Тернополі за тиждень можна потратити 10 тисяч сім'єю? Я розумію, що це вже жити на широку ногу, ну це бред. Я ставлю перед собою високі цілі і стараюся їх досягати. Тому я хочу ставити перед своїм мужчиною також високі цілі і по максимуму їх досягати. Виявляється, нас не говорила ще Ельвіра, я її не побачила, на жаль. Ну, я живу в невеличкому місті, красивому, Кременець, і я думаю, мені від 3 до 4 вистачило. Ти маєш на увазі, що мужчина буде жити разом з тобою в Кременці? Вона чомусь подумала, що ми можемо, коли в нас вийде, жити там. Я, відповідно, зразу сказав, що буде зовсім по-іншому, якщо ми будемо разом. Будемо жити там, де нам обом буде зручно, або, точніше, мені, оскільки я буду забезпечувати, там, де мені буде зручно, де в мене будуть більші доходи, там ми будемо жити. Ну, місто Кременець близько, я готова. Буду, напевно, що переїхати. А 4 тисячі – це буде достатньо для Тернополя? Мені багато не треба, я багато сильно не витрачаю, я не одягаюся в якісь фірмові дуже речі, тому я думаю, буде достатньо. Добре, а от про Гаманець ще скажи, в кого він буде? В тебе чи в Івана? В мене. Ого. Ага. Після того, коли вона сказала, що вона б хотіла, щоб кошти були в неї і вона розпоряджалась, це мене розсмішило. Вона хоче тримати все в своїх руках. Оцей гаманець в неї, контроль під Іваном, в неї жити тільки в Кременці. Я була в шоці, як життєзна. Я така сиділа, думаю, ого, нічого собі. А тепер ми давайте запитаємо Івана, як він, власне, бачить цей гаманець. Я заробляю кошти і розумію, що я маю сам це хотіти. І, відповідно, я бачити по наших потребах, скільки коштів потрібно давати. І ця сума може коливатись дуже різно. Ті, що були озвучені, тебе якось включають? Не лякають, скажімо так. Те, як Іван відповів про фінанси, мені цілком сподобалось. Мені здається, це чоловіча позиція. І відповідь мені така сподобалась. Це правильно, на мою думку. Це, що дівчина заробляє, це її гроші, ну, чесно, дійсно, воно імпонує, так, і я не проти. Мені повністю сподобалась його думка, що гроші жінки – це гроші жінки, а гроші чоловіка – це такі більш спільні, так. Да. Переходимо до наступного питання. Воно таке дуже-дуже-дуже пікантне. Пам'ятаєте, правда або дія? Увага! Скільки сексуальних партнерів в мене було? Ну, не то, що некомфортно, просто це є так особисте. Для мене оця тема така досить таки близька і така якась дуже болюча. Про інтим – це така тема, що я не говорю її так відкрито з друзями. Але друге питання було таке не дуже
Ну, не дуже мені сподобалось. Інтимне питання, я тобі скажу наодинці, якщо ми будемо настільки близькими. Ми готові до дії. До дії, окей. Видно, що Маша така вихована, стримана дівчина, і відповідно для неї було легше виконати завдання. Ми вирішили, що ми хочемо танець з живота на біс. Щось я не знаю, щось така, я б, мабуть, прошена. Я чекала оплесків і підтримки Івана. Але коли я отримала цю підтримку і відмінилась музика, тоді відразу пішов танець. Давайте ми оплесками пісеньку наспіваємо. Ну, я розумію, що їй було незручно, але в цьому і заключалося. Ну, не хочеш танцювати, відповідай на питання, які проблеми. Мені сподобалося, я би танцювала ще. Ельвіра. Мене було небагато, але можу сказати, що я отримала безцінний досвід. І в цьому плані я, думаю, непогана. У мене було троє сексуальних партнерів. Я набралася колосального досвіду. Да? В жертовому плані непогана і сексуально досвідчена. Ну, те, що вона в житті досить скромна. Ну, можливо, в тихому омуті чорти водяться. Віра, Ельвіра – тиха дівчина. Я вам, знаєте, скажу, є дуже хороший вислів. Тиха вода бере, греблю рве. От це Ельвіра з тих людей. Ельвіра не обіжається, але ти запростенька до нього. Ти хороша, мила, але йому треба хороше мило, але ефектно. Ну, скажімо так, оці такі тихенькі мишки, такі як, наприклад, Ельвіра, я була шокована, чесно. Я не думала, що вона така. Я до кінця ще не відкрилася, але я думаю, що ну, я бачу, що дівчата ставляться до мене нормально. Оля. Ой, я, напевно, приєднаюсь до Марії, да. І тому що це є інтимно дуже, і я готова поговорити з тобою про це, тільки я і ти. Так, я вирішила зробити завдання не через те, що в мене там, не знаю, може багато партнерів було, через те, що це моє особисте, це інтимне все-таки, і я вирішила зробити так би завдання. Покажи тваринку або пташку, з якою ти себе асоціюєш. Я себе асоціюю з кішкою, тому що я вмію бути лагідною, я вмію бути нелагідною, точніше, я знаю, як себе повести в будь-якій ситуації. Чесно, я навіть уявлення не маю, скільки Оля могла мати партнерів. Можливо, вона мала один, можливо, вона мала 10. Це було дуже харизматично, сексуально, і вона справилась з цим завданням. От дивлячись на Олю, хотілося більше такої відвертості, такої сексуальності. Ну, вона вміє це, але вона якось така, ну, така закрита-закрита, і мене це навіть з одного боку навіть лякає, тому що вона зараз така тихенька, така от придивляється до кожної. Вона, а от на індивідуальному побаченні вона з Іваном доброго джазу дасть. Я кішка, тому що у мене такий характер, кішки прям. Для мене коти асоціюється з чимось таким егоїстичним, тільки давайте мені, а побачимо, чи мається відношення до Олі. Так, Іра. Я готова дію. Це не в тому діло, просто в мене ще є етичні міркування. Цю програму дивляться мої батьки. Батькам не треба знати, скільки. Звісно, звичайно, що не треба. Іра, дивися, я би хотів, щоб ти кумедним, писклявим чи яким таким незвичним для тебе голосом заспівала улюблену пісню. Ну, моїм завданням було заспівати певною мовою. Я трішечки, можна так відносно, може трошки розгубилася. Саду гуляла, квіти збирала, саду гуляла, квіти збирала, кого любила. Саду гуляла, квіти збирала. Все. Ну, як вам сказати, після мого творчого позору співу, ну, я зрозуміла, що завдання моє цього конкурсу є вийти з зони свого комфорту. Я вважаю, що я з неї вийшла, я справилася зі своїм завданням. Чесно кажучи, я не знаю. Я готова сказати, але оскільки мене дивлять, ну, з мамою тата я не переживаю, я з бабусею з дідусем переживаю. Дідуля, бабуля, відходьте від екранів, я вас дуже прошу. Для Тані
Виходить, що дуже важлива думка сторонніх, хто як скаже, подивиться. Я думаю, і потрібно простіше відноситись до цього. Дійсно, в мене було три партнери. Тому що я до того питання ставлюся досить таки трепетно, скажімо так. Хрестя. Можливо, хтось буде зараз здивований, хтось, можливо, не повірить, але я не займана. В якійсь мірі було незручно, бо я не хотіла це говорити на всю Україну. Він був здивований, але я думаю, він приємно був здивований. 19 років – це не є щось дуже погане, і я думаю, що в мене буде той один-єдиний, про якого я справді мрію, і хочу з ним міцну сім'ю і щасливих діток. У мене довгих стосунків тільки одні були, це до півроку, а всі інші – по місяцю. Ну, тобто, так скоро я не збираюся з людиною вже спати. Так і повинно бути. Це не є саме найцікавіше, що можна чути. Це нормально в нашому світі. Кожен обирає, в скільки років мати партнера і так далі. Маша. Так, буду трошки скромною, може комусь там здасть. Двоє. Угу. А чому ми маємо, ну, що це вважаєш, що це трошки скромною? Якщо не скромною, то скільки? 20? Маша в цей момент якось не запам'яталась. Так же само, як вона не представила себе при першій нашій зустрічі. Не дуже-то хочеться ділитися, але якщо не дасиш відповідь, то ти здасишся, ніби то ти там щось багато скриваєш. Навіть дасиш відповідь, то теж скажеш, що ти щось приховуєш. Ну. Судячи з цього, я можу сказати, що вона така в певній мірі не впевнена в собі, і їй важко в спілкуванні, я так зрозумів, з дівчатами також. Мені здається, що на рахунок цих запитань, які задавалися, дівчата не були щирі. Кожної було хоча б частинка якоїсь недосказаності, можна так сказати. Ну, я думаю, ті, що хотіли сказати неправду, просто, ну, типу, ті дівчата, які хотіли щось скрити, напевно, зробили дію. От. Іра. Я готова виконати дію. Окей. Це з якоїсь міри естетики, я не хотіла це висловлювати на загальну відомість. Іринка, продемонструй музичний інструмент, з яким ти себе асоціюєш. Я не знаю, якщо чесно, що сказати на це питання. Вона не впевнена. Вона, напевно, що не приймає себе з боку, не приймає такою, яка вона є. Не знаю, мені треба подумати. Я не можу так сприяти. Мені важко так було виконати це завдання. Напевно, що люди, які не сприймають себе, вони всього скоріше не впевнені. Тобто є такі, що без макіяжу не можуть вийти. От я себе нормально почуваю і без макіяжу, і навіть без краще я себе почуваю. Ну, якщо б я була музичним інструментом, то я би була. Які музичні інструменти ти знаєш? Які зараз приходять на думку? Я показала, в принципі, барабан. Барабан – це є такий інструмент, який сильний духом. Тобто він мені показався більш такий своєрідний для мене. Дівчатка, ви всі практично відповіли. Зараз хочу запитати, чи хочете ви, чи маєте бажання почути, скільки сексуальних партнерів було в Івана? Чи вам це потрібно знати для майбутніх стосунків? Чи хочете ви це знати? Я би хотіла знати. Цікаво. Тепер до тебе питання. Ти готовий сказати правду, чи все-таки виконаєш дію? Я буду діяти. Він спитав нас, він почув кожну із нас, але ми не почули його, хоча хотіли почути. Він на це провокативне питання, він не дав відповіді, всі, ну, половину, більшість дала відповіді, ні. Дівчатка, як ви дивитеся на те, що ми перевірили, наскільки наш Іван мужній, і нехай він візьме дівчину, зараз ви собі вирішите, чи ви будете самі вибирати хто, чи нехай він вибирає. Як ви кажете? Нехай візьме він на руки і поприсідає з цією дівчиною хоча б 10 разів. Так. Ага. О. Рахуємо? Один. Є. Має бути 10, так? Так. Давай, підтримуємо. Раз. Раз. Два. Три. Три. Якраз тиждень в залі не був, так що супер. Чотири. П'ять. 6, 7, 8. Як тобі добре там? 9, 10. Ура!
Я думаю, коли Іван не захотів давати відповідь на кількість, ну, про кількість своїх сексуальних партнерів, то я думаю, він зробив правильно, в принципі, того, що ну, мені не було принципово це знати, і я також, я так і думала, що він вибере дію. Івана, як тобі сьогоднішнє завдання? Чи зробив ти певні висновки? Мені здається, мені було важко зробити спочатку якісь висновки. Сьогодні дівчата відкрились ще по-іншому. Мені здається, два питання – це якось недостатньо для того, щоб знати наші характери. По сьогоднішній розмові і по діях я для себе зробив висновок, що мені не одна дівчина сподобалась, а дві. І хотів би я з ними піти на побачення. Я б хотіла піти з Іваном на індивідуальне побачення. Ну, я б хотіла, щоб запросив мене. Скажімо так, я ще не готова до побачення. А от на наступне або Оля піде, або, або Христина. Дівчата, Іван мені повідомив, кого він готовий запросити на завтрашнє індивідуальне побачення. Це буде не одна дівчина, їх буде дві. І це Христина і Оля. Я була задоволена тим, що я йду на побачення, але я була не задоволена тим, що йде ще зі мною Оля. Взагалі була не задоволена. Я бажаю йому успіху, і бо вони там не побились. Я рада, що я йду на побачення, хоча я не йду сама на це побачення, я йду з Христиною, але це вже щось. Я рада, дуже рада. Оля, звичайно, коли показувала кота, вона була більш сексуальна, розкутіша. А Христя сказала, що вона є незаймана. Це просто різні протиположності. Йому цікаво глянути, зрівнити, чи вони між собою самі зможуть бути конкурентами. Мені взагалі трошки важко відкритися людині. І тут ще буде дівчина, яку я назвала своєю конкуренткою головною. І це трошки так, мене трошки збило. Але я думаю, все має бути добре. На мою думку, він просто хотів подивитися, як вони будуть між собою на одному побаченні. Під час гри на загальному побаченні, коли дівчата мали можливість себе гарно проявити активно, саме Оля і Христина проявили себе так. Тому я вирішив їх двох запросити на індивідуальне побачення. Дівчата, привіт! Привіт! Радий вас бачити. В нас сьогодні не просто побачення, в нас буде таке маленьке завдання. Оскільки для мене важливо гарно попоїсти, як для кожного чоловіка, дівчат було завдання приготувати для мене штрудель. Це мені дуже сподобалось, тому що я дуже люблю готувати. Для мене це було трошки незвично, тому що я не готую. Для мене важливо, щоб дівчина вміла готувати. Ну, в принципі, я розумію, що готувати потрібно в майбутньому. Я ж не буду постійно в ресторанах їсти. І я готова готувати для чоловіка, для сім'ї. Але поки що зараз, ну, так в мене складається, що я не готую. І я не буду бачити, хто буде готувати. Я буду відсутній і вгадаю, хто що приготував для мене. Це досить цікаво. Успіху вам, дівчата. Я вас залишаю з шеф-кухаром Іриною. І я впевнений, ви мене чимось смачним здивуєте. Звичайно, було б краще, якщо я б готувала сама з Іваном і з поваром Іриною. Але, ну, нехай буде так же. Дівчатка, доброго дня. Добрий день. Мене звати Ірина. Сьогодні ми приготуємо з вами штруделі. У нас є на вибір три начинки. Яблуко, вишенька і гарбуз карамелізований. Обирайте і здивуйте свого кохану. А можна додати на приготування? Ваша фантазія в ваших руках. Я вибрала начинку яблучка. Ми ще перед тим на хлопчика запитали, що він любить, які фрукти. І він сказав, що вишенку не любить, яблуко любить. Я так думаю, ага, значить потрібно брати яблучко, щоб все йому сподобалось. Хоча в штруделі завжди йде один смак, а я змішала два смаки. Надіюсь, це буде смачно, тому що вишня дає свою іскринку, гарбуз солодкий. Так що думаю, все буде добре. Отож, беремо муку, посипаємо на стіл.
Так, беремо тісто, також шматочку. І починаємо помаленьку розкатувати його. Максимально тонко, так, щоб не рвалося. Якщо треба буде допомога, кажіть, дівчатка. Я старалась готувати, чесно сказати, дуже старалась. Тісто ми зробили одинакове, то що в нас різна начинка, то я не знаю, яка йому більше до душі. Надіюсь, що яблучка. Так, дівчатка, тепер бачу, у вас вже тісто готове, додаємо начинки. Ще хочу вас таке запитатися, от ви зараз будете давати начинку, як ваш майбутній коханий вгадає, чий йде штрудель? Яку ви ізюминку дасте до свого штруделя? Я придумала таку начинку нестандартну, тому що я є нестандартна дівчина. І я змішала два смаки – вишню і гарбуз. Здається, що буде смачно. Я думаю, він має якось відчути. Я також вкладу в цей штрудель багато зусиль, тому що я дуже рідко готую. І я думаю, ну він якось має відчути це. Мені здається, штруделем неможливо було передати якийсь свій характер, якось йому сказати, донести, показати, що це саме я готувала. Я пригадую, на першому побаченні з Олею вона сказала, що вона любить готувати. І я думаю, це завдання для неї не буде важким. Цього я не можу сказати про Христину. Давайте вашу любов, вашу пристрасть. А я вас хотіла запитати, а це нам посередині отак викладати? Так. Отак, так? Так, можна. Так, можна чуть-чуть нижче, так. От, ну, іменно так. Так, ага. Так, добре. Yo, let's do this. Got picture, homie, rolling. Let me offer my condolences. You don't know just how I'm doing. And the silence gold, I'm broke, cause they know I'm for talking fluent. Got them under the influence, the truest is talking to them. Recline your ego, bumping them out, music I'm eschewing. I just doing for the day, gonna have to get explicit. I got love for rappers like I do for my fucking ex. В той момент, коли вони готували, я не знав, хто який готував штрудель. А потім я мав вгадати, хто для мене який приготував. Тоді ставимо ваші штруделі випікати і здивуємо нашого героя. Подивимося, вгадає він чи не вгадає. Тобто для мене, можна сказати, це перша моя готована, приготовлена страва. Надіюсь, в мене ще буде така можливість приготовити щось з Іваном, знати його смаки, його улюблену страву, таке. Страви Христини та Олі відправились у духову піч. А тим часом кухарі ресторану «Йозеф Штрудель» приготували для учасників романтичну вечерю. Ваші студії спеклися. Так. Бачите, ні один не розлізся. Все чудово, все красиво. Так, зараз я вам викладу кожен ваш. І ви зробите презентацію і так злегка натякнете своєму кавалеру, де ваш студій. Так, твій з яблучком. Так, ось. А твій з вишенькою. Тут ніяк не натякаю, ніякого знаку не даю, тому що я не знаю, як можна за допомогою штруделя передати, щоб він зрозумів, що це саме мій. Просто мені так захотілося, тому так. Я вибрала вишеньку одну штруделя і поставила на штруделя, так що Іван, надіюсь, він пойме, що це я. Ну що, у нас за найкращий штрудель. Коли ми з дівчатами сіли за стіл і винесли штрудель, моє завдання було відгадати, хто який штрудель приготував. Не можу сказати, що переживаю. Єдине, що я трішки була, себе, можна сказати, замкнуто почувала, тому що я і кухня трошки різна. Думаю, що в мене все вийшло. Надіюсь, йому сподобається. Надіюся на те, що йому сподобається, тому що я справді старалася, і це все-таки перша моя страва.
приготовлена, тому хоче вірити, що йому сподобається, що йому буде смачно. Коли я скуштував штрудель з яблуком, він для мене здався ніжнішим. Дуже хвилююсь, якщо чесно, тому що я переживаю, чи Івану подобається вишня, може це взагалі не його фрукти. І це єдине, що, за що я можу переживати. Штрудель з вишнею мені сподобався трішки менше. Можливо, через те, що я вишень не люблю. Ну, йому сподобалося за смаком більше. Мій штрудель, мені це трошки приємно було це почути, але все одно так. Щоб вау, типу круто, мій такого не було. Ну, мій сподобався, ну класно. Дівчата, ну що ж, момент, коли я мав би зрозуміти, чий який штрудель. І один такий більш ніжніший, а другий такий з перчинкою. І перчинка, з одного боку, хотілося б провести паралель з тобою, Оля, але не в штруделі. І тому, я думаю, цей ніжний штрудель приготувала ти. Я думав, що вона активна, харизматична дівчина, але після нашої розмови я зрозумів, що вона може бути ніжною. І саме через це перша думка здалася така, що саме цей ніжний штрудель приготувала Оля. Я просто буду знати, що Івану не подобається, які йому фрукти не подобаються і що йому готувати не треба в подальшому нашому розвитку. А цей такий соковитий з вишнею Хрестя. Штрудель з вишнею асоціюється мені з строгістю, витонченістю. З чим мені асоціювалась і Христина? В той момент навіть колір помади її доповнював цю червону вишеньку. Іваня не вгадав, хто який штрудель приготував. Хоча спочатку він був на правильному шляху, він говорив, що оце ніжна типу, дівчинка приготувала. Я така думаю, о, все, він правильно думає. Можливо, тому що я була більш закрита, і він подумав, що можливо якась в мені є ізюминка. Для мене це було важке завдання, оскільки я мало знаю учасниць. А можна тебе запросити тоді на тет-а-тет, щоб ми більше поспілкувалися без Христини? Так, я з радістю готовий поспілкуватися з тобою. Кожна з дівчат запросила мене на індивідуальну розмову, чим я був радий. Ну, за наш такий тет-а-тет. Давай. От мені сьогодні попало твоє тату. В момент спілкування з Олею я взяв її за руку, оскільки побачив тату. В неї було ім'я сестри, яке потім зрозумів. Оцей момент, коли він мене тримав за руку, це було дуже приємно. Так, тут пише Вікторія, це ім'я моєї сестри. І з італійської мови Вікторія, це означає перемога. Я думаю, що це тату для неї особливе. І мені цікаво, наскільки важливе воно для неї є. Чого сестри? Ім'я на... Тому що моя сестра – це для мене сама рідна людина, яка тільки в мене є. Тому що я довгий час жила, в мене батьки скоро лишили мене тільки в 4 місяці і переїхали віджити в Італію. Я лишила жити в Україні з 4 місяців. Потім в мене народилась сестра в Італії і її перевезли в Україну до мене. І так якби я жила з нею, я навіть в Італії, коли я жила, в мене батьки завжди на роботі були, я піклувалась про неї. От вона моя така підтримка, опора, я для неї так би наставник, можна сказати. Він дивився мені в очі. Це теж дуже важливий момент, коли людина дивиться тобі в очі, коли вона готова тебе вислухати. Ми на першій зустрічі з тобою говорили так декілька хвилин про стосунки, які в тебе були, коли був хлопець, я так зрозумів, старший. Так. І як от сталося, що ви чому розійшлися?
старшим хлопцем в мене були стосунки, з чоловіком, можна сказати, одним, бо в мене тільки одні серйозні стосунки були, тому що, так як я говорю, я ніколи не жила з татом, і мені завжди, мені в хлопцеві, мені дуже важлива підтримка. Ну, чим старша людина, тим більше, мені здається, може, є підтримки, тим більше є розуміння, поваги. І для мене мій хлопець, він був всім. От колишній хлопець, він мені заміняв і хлопця, і тата, можна сказати. Можна питання? От є от дві таких схеми, як би можна сказати, стосунків. Там тато-доця або мама. Ні, там не було тато-доця, там була така підтримка, там була... Ну, нас, мені здавалося, що в нас там дуже сильна любов, все. І коли наші стосунки розійшлися, у мене була депресія. Мене, я дуже важко пережила це, але я пережила, я зараз щаслива. Під час нашої розмови з Олею вона розповіла те, що в неї були стосунки з мужчиною, який набагато старший за неї. Я ставлюсь до цього нормально, оскільки між мною і Олею також є велика різниця в віці, тому для мене це було допустимо. Мені сподобалась реакція Івана, тому що, ще раз повторюсь, він не тримав завжди за руку, він переживав за мене, тому що він бачив, як я переживаю, він старався мене підтримати. Було дуже приємно з тобою спілкуватися. Мені дуже все сподобалось, мені тет-а-тет дуже сподобалося. У нас ще є багато чого недосказано один одному, і тому я надіюсь на індивідуальне побачення, не з Христією. Давай я почну. У мене просто є одне питання до тебе, яке ти на самій першій зустрічі, в кінці ти казав, що ти хочеш зустріти ту одну єдину, для якої ти готовий змінитися чи готовий мінятися. І в мене питання, в чому ти хочеш змінитися? Тобі щось собі не подобається? Ну, певною мірою є і складний характер, так що... В чому складність? Я не знаю, збоку, можливо, відчутно, так що я моментами можу бути спильчивий. Ну, те, що ми в кінці вийшли на тет-а-тет, мені, в принципі, розмова сподобалась. Якщо чесно, я від Христини чекав чогось більшого, адже вона за столом була скована. Я думав, при нашому тет-а-тет побаченні вона трішки більше розслабиться, але цього не було. За цей момент я переживала. Так, хвилю. Думаю, може, от, там, не знаю, зраджувала або щось типу того. Ні, такого не було. А в тебе був такий момент, що колись тобі хтось... Ні, мені ніколи не скажу. А запитання тоді про стосунки. От, які в тебе були найтриваліші? До півроку, десь 5 місяців. Mm. Це були самі перші стосунки. Я навіть не знаю, чому вони так довго протривали, якщо чесно. Ти не вірила в продовження цих стосунків? Ну, можна сказати, спочатку не вірила, а потім думаю, може, я чогось ще не розумію. Мені тоді було по-моєму 15. Як ти гадаєш, ну, тебе є досвід, точніше, бачення того, щоб будувати якісь серйозні стосунки? Я думаю, що є, бо я зараз дуже хочу серйозних стосунків. Мені оці стосунки на місяць часу вже отут, серйозно. Сьогоднішнім днем я не задоволена, тому що Олі було надто багато, я не змогла відкритися, не змогла поспілкуватись, тобто я була замкнута. Це мене трішки розстроїло, розчарувало. Ти зараз живеш з батьками, чи от для тебе було б щось таке рішуче переїхати жити разом? Це не склало б ніякої складності, тобто не бачу в цьому проблеми ніякої, абсолютно. Угу. Коли ми спілкувалися, я запитав, чи вона готова до приїзду. Вона сказала, що так, але дивлячись по ній, вона дещо не договорює, оскільки я відчуваю, що вона ще не готова до приїзду. А чому ти сказала, що Оля твоя конкурентка, коли ми сиділи? У нас якісь розмови виникали і всюди Оля, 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 Оля. Я вже така, у мене настрій так донизу, донизу, донизу. Я вже така там просто сиділа, вибалася і все, нічого навіть не хотіла говорити. Тому що я вважаю її досить красивою дівчиною. На рахунок разом не знаю ще, але ззовні вона досить красива. Що я можу сказати про Христю? Вона дуже чомусь недовольна. В якихось мірах вона зла на мене. Я цього теж не можу зрозуміти, тому що вона мала тет-а-тет, я мала тет-а-тет. Ми готовили штрудель, її штрудель більше сподобався, як мій. Ну, мені, в принципі, все сподобалось, а вона недовольна. Я не можу зрозуміти, чому вона зла на мене особисто. Я ж нічого поганого нікому не зробила. Я впевнений, нас ще буде
розмова, і не одна. Так що дякую за відкритість. Дякую тобі. Я люблю обійми. Перепа. Те, що він обійняв в кінці, це якось трошки заспокоїло. Підводячи підсумки нашої розмови з Христиною, я можу сказати те, що вона ще не до кінця відкрилась, їй потрібно ще більше часу, щоб ми поспілкувалися один з одним. І тоді, я думаю, вона відкриється, і багато чого я зможу дізнатися про неї. Ну, я не налаштована бути такою, як сьогодні, скованою. Тобто я буду себе поводити так, як я хочу, і мене не буде цікавити, що є ще інші дівчата. Я налаштована зараз так. Івана, минув такий непростий, дуже важкий, насичений тиждень. Як ти себе почуваєш і чи розібрався ти, власне, з дівчатами? Яка з них? Хто? Я думав, що індивідуальні побачення розставлять крапки над «і», але вони мене насправді ще більше заплутали. Дівчата ділилися на рахунок індивідуальних побачень. Одні задоволені, одні не дуже. Одну емоцію, яку я зараз покажу, ви зрозумієте всі, хто це «О, Боже, це все було круто!» Це Оля. Оцей момент, коли він мене тримав за руку, це було дуже приємно. В смислі, а що я не трималася? Христина ходила з Ольгою на побачення, Христині не сподобалось. Тобто, бо Ольга, ну, вона затмарювала повністю собою це все. Тобто, Христина відійшла на задній план. Христина, вона така мила, вона така чуйна. Це з одного боку. Но скажу, з якого боку знаю її я. Вона капусна, вона любить всіх так обговорити, і вона так само любить привертати увагу на себе. Тобто я вже себе налаштовую на те, що тут друзів в мене не буде, скоріш за все, тільки знайомі, і то не хороші. Я не буду розкривати всі карти, які я почула, але я вам скажу, Христина, треба вберегтися, якщо чесно, бо коли я з нею навіть була говорила, то в мене мурашки прийшлися аж. Ну, на секунду от я її забоялась, на якийсь такий погляд був. Такий от, все, типу, я не відпущу Івана, і все, я буду битися. Я так розумію, що на дружбу між дівчатами зараз ніхто може не надіятися. У нас вчора було побачення, перше індивідуально на проєкті. Я відчувала його тактильний контакт, він хотів тримати мене за руку, він хотів обіймати, він говорив мені компліменти, тобто я відчула, що я подобаюсь. А ти хоча б визначився з тим, з ким ти готовий зараз попрощатися, з якою дівчиною? Для мене це дуже важкий момент, оскільки я сьогодні вперше попрощаюся з одною з дівчат. Ще не до кінця визначився через те, що, як я знав, поза проектом одна з дівчат не до кінця щира і відкрита зі мною, вона дещо приховує. Так що мені потрібно ще з одною з дівчат зустрітись і переговорити деякі речі. Адже це суттєво вплине на моє рішення. Добре, давай йдемо до дівчат тоді. Пішли. Сьогоднішня наша головна тема дня – це хто покине перший проект. Вітаю вас на фінальній церемонії цього тижня. Я коли Ваня вийшов, я подумала, що він такий гарний сьогодні. Сьогодні реально такий гарний сьогодні був. Іван сьогодні такий вийшов імпозантний, ну, досить привабливий мужчина. Сьогодні Іван вперше попрощається з однією із вас. Привіт, дівчата. Я допоки не готовий зробити вибір, оскільки я дізнався поза проектом, що не кожна з вас була щирою і до кінця відвертою зі мною. Він такий був в ступорі, така, в смислі. Я думаю, може, ви щось про мене там знали чи що. Думаю, але ні. Тому я хочу, Ельвіра, з тобою поспілкуватися. Поза проектом я дізнався надзвичайно важливу інформацію, яка може вплинути на розвиток наших стосунків. Та я була в шоці, чому саме мене він викликав і сказав, йди зі мною. Я не зрозуміла, чесно. У мене є одне запитання до тебе. А чому ти не розповіла, що в тебе є дитина? Коли я запитав Ельвіру про сина, я побачив, що вона не очікувала мого запитання. Моєму синові 3,5 роки, його звати Валентин. Він дуже хороша дитина, бажана дитина. При зустрічі я була готова вже, напевно. Я хотіла сьогодні. Ну, ми були дуже молоді, були не готові до сім'ї. Мені всього лише було 17 років. Я дуже хотіла розказати про це. Це моє щастя, це моя частинка мене, тому... Як ти гадаєш, чи не важко буде от щось зараз нове створювати для тебе? І чи
після тих якихось стосунків, які в тебе були? Я повністю відпустила ці відносини і хочу нових, таких вже справжніх, щирих, дорослих стосунків. Що вже пройшло рік часу, як ми з ним не разом, і я це вже все зробила свій вибір, пережила, тому думаю, проблем не буде з цим. Була депресія, неприємно було, вже все пережила, забула, тому... Зрозуміло. Добре, тоді будемо дізнаватись один про одного більше. Мене не збентежило те, що в Ольвіри є дитина, але я просто не розумію, чому вона мені цю інформацію не розказала. Я насправді не знаю, звідки він знає. Знали дівчата, я думаю, що це сказала Христина. Так, я знала, що в неї є дитина. З інтернету, з інстаграму. Вона підписалася на Івана. Я подивилася, на нього підписався звичайно, і я знайшла її сторінку. І бачила в неї фотографії з дитиною. Сама Ельвіра до мене підійшла сьогодні і сказала про свою ситуацію, про те, що вона була заміжня, що в неї є дитина. Я тільки дізналася, що в Ельвіри є дитина. Я знала це сьогодні. Мені здалося, що після розмови її з Іваном, Іван попросив з проєкту її. Коли Ельвіра вернулася, вона така щаслива була. Я не могла поняти, кажу, що таке? Та ні, нічого себе добре, взагалі. Вона настільки була якась така окрильона. Так, я задоволена кінечним всім цим результатом. Ми розставили всі крапки над «і», і я повернувся до учасниць. Зараз я готовий сказати, зробити вибір, з ким я сьогодні попрощаюся. Я не знала, що в Ельвіри є дитина, і тому, коли Іван покликав Ельвіру через те, що вона щось від нього приховує, ну, були думки такі з пристрогою, що він хоче її вигнати. Марія, можна? Ти знаєш, мені подобаються харизматичні і активні дівчата. Мені запам'ятався той момент, коли при першому знайомстві ти не представилась. І я гадаю, я не зможу надалі проводити час з тобою, тому я прощаюсь з тобою. Дозволь, я проведу. Я приймаю дівчата. Я була переконана, що я не піду з проєкту, тому що ми все з ним роз'яснили. Ну, напевно, убідила Івана в тому, що вона готова до наступних серйозних відносин. Я не відчув контакту з Марією. Протягом нашого спілкування вона була тихою і не проявляла зі своєї сторони жодної ініціативи. Я розумію, що вона серйозна дівчина і не готова впусту витрачати час, тому я сьогодні попрощався, саме знаю. Напевно, таємниця Ельвіри не була для Івана такою важливою, як те, що я приховала просто про своє особи, ну, сама про себе. Більш така тихіша була. Це в якійсь мірі образило мене, і я його вчинку не зрозуміла. А на рахунок Майсі, ну, це було очікувано, якщо чесно. Ну, дійсно, подивитися на нас, ну, то це буде зразу видно. То кого? Якось так і не дивно, тому що навіть і перед Іваном вона не відкрилась, вона не представилась. Тобто такий шанс, тут треба виборювати його. Тут треба навпаки бути яскравою і навпаки заявити про себе, а не бути в тіні. Вона про себе жодного слова не сказала. Ми з дівчатами як-не-як це проект, але один про одного щось знаємо. Тобто, а принаймні взагалі нічого не знала, навіть скільки років. Дехто з дівчат навіть не знає, що її Маша звати. Хто така Маша? Маша? У нас була Маша? Пройшов ще один тиждень, і мені дуже цікаво, як будуть розвиватись події на проєкті. Зі своєї сторони я буду робити максимально все, щоб зрозуміти кожну з учасниць. Я б хотіла піти на індивідуальне побачення, побути разом, знати людину. І я дуже надіюсь на індивідуальне побачення з ним. Ну, я знаю, що це буде не скоро, тому що я не одна дівчина на проєкті, але якщо Іван дуже захоче, він може організувати мені з ним індивідуальне побачення. Коли
зустріла його, я зрозуміла, що це мій типаж чоловіка. Дуже подобається. Зовнішністю, впевненістю. Дівчата, я хотів би побільше поспілкуватись і дізнатись Ліля. Він каже: Ліля. Я така: ну нащо, ну чого, ну я так хотіла. Запрошую тебе на індивідуальне побачення. В тебе чарівна усмішка. Дякую. Я реально в шокі. Чому мене не запросив на побачення? Ну, Іван, чого ти мене не запросив на побачення? Ми, коли при першій зустрічі тільки побачили одне одного, ми вже обмінялися усмішками і компліментами. І, можливо, треба буде подумати. Мені, ви знаєте, Ліля чимось Ельвіру нагадує. Вона теж така між нами спокійна, ну, замішаючи тим, що вона завжди говорить, що вона займалася латинськими танцями, що вона не займається. Я думаю, що ці люди мають мати також якийсь певний темперамент. Ну, її темпераменту зараз не видно. Діка. Також мені цікаво побільше дізнатися про тебе. Ти мене вразила своєю рішучістю. Якою рішучістю? Віка набагато щиріша, ніж Ліля. Це моя особиста думка. Класно. Чомусь була впевнена, що я піду. Чесно, я так хотіла. Вже коли ми стояли, і там я так пару, ну, звичайно, що там я дивилась на Івана, і мені здавалося, що напевно на побачення піду я. Я дуже розстроїлась. Я хотіла дуже на індивідуальну зустріч. Я готова боротися за Івана. Так що, дівчата, до зустрічі індивідуально, яка відбудеться на наступному тижні. Тепер після сьогоднішньої передачі, звичайно, що завжди буде ставати все гарячіше і гарячіше. Дивіться у наступному випуску. Все тайне становиться рано чи пізно явним. Ця дівчина, вона мала пройти в п'ятірку, це як мінімум. Якесь таке було перечуття чогось, але я не міг подумати, що буде саме так. Я сподіваюся, що це був перший поцілунок. Як ти ставишся до поцілунку на першому побаченні? Партнери програми – туристична агенція «Мандрівник». Магазин кави та кав'ярня «Скаварітка». Барбершоп «Інспайр». Готельно-розважальний комплекс «Версаль».